У небеса злетіли тачки. Літачки презентують Ель Чупакабра. Хто той літак, якому начхати на гравітацію? Літак, проти якого гравітація безсила. Ель Чупакабра. Хто може побити швидкість вітру? Так, що вітру буде боляче. Ель Чупакабра. Хто той літак, в якого шолом? Носить власний шолом. Ель Чупакабра. Хто цей літак? Цей суперлітак. Його ім'я знає всяк. Ель Чупакабра. Ай, Ель Чупакабра. Монстр, який у тебе пальне висмоктав. І це псевдонім. Від якого в моїх суперників мастило протікає, а в тебе ще не протекло? Ні, мастило не протекло, але хвинтики затремтіли. У мене теж затремтіли. Ледь не випали. Може, ми продовжимо, por favor? Цей літак, це міф, це легенда. Ель Чупа. Ай-ой-ой-ой-ой. Що ж це робиться? Літачки. З 22 серпня у 3D.